на зв'язку. Далі поговоримо про протиповітряну оборону України, як українське військо вдало збиває російські ракети, чим вони відрізняються, чи справді Росія зараз економить оці так звані високоточні ракети. Нам все це буде допомагати розібратися. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Радий вас бачити в нашому етері. Дуже дякую, що вийшли на зв'язок. Цікава взагалі от сама процедура, як це відбувається, тому що для нас, цивільних, подекуди це магія. Як зрозуміти, коли ця ракета вилетіла з Російської Федерації? Москолота ж зараз на нашу територію не залітає, вони ж хитрі, стріляють чорно звідки, десь з Чорного моря, з Каспійського моря. От скільки є секунд, хвилин на те, щоб військовим зреагувати і подати нам сигнал цивільним, що ось треба ховатися? Доброго дня. Ну, перш за все, хотілося б все ж таки розділяти ті всі засоби смерті, які Росія посилає на нашу територію. Ракети бувають різні. Так? От, ракетна небезпека оголошується відповідно до тих загроз, які чекають на наше населення, на жаль. Є ракети засобів РСЗВ. Так? Це артилерія реактивна, яка працює безпосередньо вблизі зіткнення. Тобто це і Миколаївська, і Харківська область, де противник застосовує. В таких випадках теж оголошується тривога повітряна, тому що летять хоч снаряди, реактивні ракети, снаряди, вони летять, але на це є надзвичайно мало часу і надзвичайно мало є відреагувати часу на цю небезпеку. Тому це один чинник небезпеки. Інший – це ракети оперативно-тактичних комплексів, таких як «Іскандер», таких як «Точка У», які летять по своїй траєкторії, які можуть, які завдають ударів, так, вони летять по дузі і на величезній швидкості вверх завдають ударів, ну, дуже нищівних по нашій території. Третій елемент – це ракети крилаті ракети, які противник запускає з акваторії Чорного моря, а також з літаків тактичної авіації і літаків стратегічної авіації. Тобто Ту-95, Ту-160, ракети різного класу типу Х, це Х-55, Х-155, Х-101, ну також ракети «Калібр». Це ракети, які летять зі швидкістю вже 800 км на годину, це швидкість звичайного там лайнера, допустимо, Боїнга, це 800 приблизно кілометрів на годину, крейсерська швидкість. Далі є ракети противника, які летять з надзвичайно великою швидкістю. Це гіперзвукові ракети, так звані «Кінжал», «Бастіон» комплекси, які противник теж застосовує проти нас. Вони є як на сухопутного базування, так і авіаційного базування. От, власне, відповідно до тієї загрози, яку ми бачимо, відповідно прораховується алгоритм польоту ракети, як вона полетить по прямій, чи вона буде огинати рельєф місцевості, чи вона буде використовувати всі слабкі місця нашої ППО. Це все вираховується і відповідно до тих всіх даних оголошується повітряна тривога. Слід зазначити, що ракети, які найчастіше противник застосовує, це все ж таки ракети крилаті морського базування, це калібри. І це високотехнологічні ракети, які противник з самого початку почав запускати по нашій території. Вони летять на висоті надзвичайно низько від 50 метрів, можуть долати дистанцію тисячі кілометрів, тобто і міняти по своєму маршруту, міняти свій маршрут до цілі. Тобто вони можуть повернути направо, наліво, тобто і таким чином треба не нехтувати тими сигналами тривоги, які сьогодні надходять, і розуміти, що не просто так ця тривога подається. Тобто вона настільки маневрена, що жоден куточок України зараз не є безпечним. Там хтось думає, що, наприклад, я заїду десь на Буковину під Румунію, і мені там буде тихо і безпечно. Нічого подібного? Не буде безпечно. Вона може летіти по руслу ріки, щоб бути малопомітною ціллю для наших систем ППО. Потім звернути вправо, пролетіти деякий час, оминаючи ті засоби ППО, якщо противник знає, де вони стоять. Потім знову звернути вліво і таким чином потрапити туди, куди її направили з самого початку. Тобто закладений курс в ракеті вже є з самого початку. Лише питання, яким маршрутом вона полетить.
і відповідно влучать в ці. Ну, а от скажіть, будь ласка, якщо це можна про це говорити, от з моменту, наприклад, запуску цієї ракети десь з корабля в Чорному морі до оповіщення про цю тривогу, скільки часу минає? Ну, в залежності звідки ракета стартувала. Ми маємо інформацію, ми користуємося різними джерелами інформації, звідки вони летять. У нас є відповідно, якщо це бухта Севастополя, ну і беремо Київ, так, і вираховуємо приблизну відстань до Києва, і вираховуємо 800 км на годину швидкість ракети, якщо ми говоримо про ракету «Калібр». Ну і виходить, що десь близько півгодини так є часу, щоб так таки сховатися в укриття. Якщо це буде ближче ціль, відповідно, часу вже буде менше. І якщо тільки така небезпека є, оголошується тривога. Не завжди під час тривоги є прильоти. Є ракетна небезпека, є повітряна тривога. Якщо ж літаки, які злітають з аеродромів Росії, Білорусі, з Криму, виходять на бойовий курс, вони вже можуть теж нести своїми крилами ракети різного класу і несуть уже загрозу. Тоді теж може бути оголошена повітряна тривога, тому що різні дані узагальнюються, дані розвідки. Ми знаємо, що противник планує нанести удар. І таким чином уже оголошується тривога, щоб виграти якийсь час, тому що з літака вона прилетить швидше, ніж з іншого місця. А скажіть, будь ласка, а від яких факторів залежить те, чи можемо ми збити ту чи іншу ракету в російську, яка запущена? Факторів дуже багато. Це професіоналізм наших військових, це перш за все. Це засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні засоби, які допомагають нам виявляти, які повинні бути, ну, скажімо так, простими словами, там, де їм треба, в той самий час, в тому самому місці, де летить ракета, де вони мають радіолокаційне поле, де його виявлено. Також немаловажний фактор – це і візуальна інформація, тому що в нас є пости спостереження, які теж допомагає це. Ну, також інформацією користуємося від наших партнерів. Влучати в ракети – це засобами ППО. Ну, не просто, тому що в нас з Радянського Союзу ще залишились ті комплекси, які ми маємо на озброєння, основні в повітряних силах, які є і є основними засобами, які вражають сьогодні крилаті ракети. Це БУК М1 та С-300. Ось так, ракету можна збити із винищувача його ракетою, можна збити із ПЗРК. Це все надзвичайно складно. Тому основними засобами, які збиваються, все-таки зенітні ракетні комплекси наші. І вони призначені передусім для ураження повітряних цілей, такі як літаки та вертольоти, так, безпілотні літальні апарати. Це не є типова ціль, крилата ракета для них. І те, що повітряні сили сьогодні збивають ракети, так не завжди. Так, ми бачимо, що влучання ракети. Але те, що цей відсоток влучань є, потужний відсоток, це величезна заслуга саме повітряних сил, зенітних ракетних військ, які роблять усе можливе і неможливе для того, щоб вберегти сотні життів. Ми знаємо, яку руйнівну силу несуть сьогодні ці засоби смерті. Це правда. І скажіть, будь ласка, мені здається, я тепер зрозумів загадку останніх 2 місяців для мене. Мене батьки живуть на Тернопільщині, я дуже часто спостерігаю, коли вся Україна фактично червона, всі області довкола Тернопільщини червона, а Тернопільщина повітряної там небезпеки чи оповіщення немає. Це все-таки, напевно, через маневреність ракети залежить, мабуть, таке взаємозв'язок, я припускаю. Ну, звичайно, ну, прораховуються всі можливі і неможливі маршрути тих ракет, тому інколи можливо, навіть і не потрібно, так як люди кажуть, що ж до нас нічого не прилетіло, ракет ніхто не бачив і так далі, що ж у нас тривога була. Ну, знаєте, деколи краще перестрахуватися і деколи сповістити людей, тому що це чиєсь життя. І життя одне, і його треба берегти усім. І я ще, знаєте, що читають зараз новини і бачу, що є повідомлення про те, що Москолота б'є по суші протикорабельними оцими ракетами, ж правильно казати, так? Це для чого? Це нам ускладнює, по-перше, завдання? І чому вони б'ють по суші ними? Ну, дивіться, в них є на озброєнні, я вже називав сьогодні протикорабельний комплекс «Бастіон», який стріляє, випускає протикорабельні ракети, вони вважаються «Онікс». Це потужні ракети, які летять
з високою швидкістю, теж призвукова швидкість понад 2,5 тисячі кілометрів і більше. Тобто вона може мати вітру швидкість. Цей комплекс може наносити удари і по наземних цілях, що окупанти вже роблять не вперше. Територію Криму завдають ударів по Одеській області, по Бессарабії, по наших позиціях. Ну таку ракету збити ну надзвичайно складно, тому що я нещодавно говорив вже на брифінгу, що в нас все ж таки засоби протиповітряної оборони, а не протиракетної оборони. Засоби ПРО, які встановлені, скажімо, там в Польщі, це Петріот певної модифікації, який може збивати саме ракети противника, які летять 800 і вище кілометрів. Тобто ракета повинна збити ракету. Щоб ракета збивала ракету, вона має бути потужнішою за ту, що запустили. Швидшою, насамперед швидшою, щоб перехопити її в повітрі і знищити відповідно. Тому засоби ПРО – це те, що теж дуже потрібно сьогодні нашій державі. Така величезна територія, як є в Україні, потребує захисту, повітряного захисту. Всіма наявними засобами, як протиповітряної, протиракетної, ешелонованої оборони. Тим більше з таким сусідом, який нас сьогодні є. Півхвилинки, вибачте, будь ласка. Москалі ж боягузи, я так розумію, що зараз вони своїми літаками на територію вільної України не залітають. Пам'ятаєте всі ці байки, що ми там знищили, вони казали, москолота, знищили там українські літаки, всі українську протиповітряну оборону відзвітували там ледь не в перший день війни? Ну, звичайно, вони нанесли удар зразу по повітряних силах, по всіх. Наш ж великий вид збройних сил – це 50 тисяч військовослужбовців, багато техніки, зенітні ракетні війська, радіотехнічні війська, ну і, звичайно, військова авіація. Вони безпосередньо, перше, це вивести радіолокаційне поле, щоб ми нічого не бачили, так, осліпити нас, далі знищити наші засоби, зенітні ракетні комплекси, ну і безумовно авіацію, винищувальну авіацію, яка може протистояти їм в нанесення удару по нашій території. Ну і, власне, що вони і зробили, і таким чином думали, що за три дні захоплять Київ, там всю, потім вже всю Україну, позбавити, перше завдання – це позбавити Збройні Сили України повітряних сил, щоб було панування в небі і так далі. Ну, ми бачимо, що генерал Канашенков, цей, що там Байкар їхній, речник Міністерства оборони, вже набрехав на військове звання генерал-лейтенанта. Ну, тут немає нічого дивного. От, перші дні війни він зразу сказав, що здались в полон 500 чоловік Харківської зенітно-ракетної бригади, які озброєні БУК М1. Хоча там в житті БУКів не було, а він сам ПВОшник по професії. Ну, навіть не міг Вікіпедію взяти подивитися. Ну, тут дивуватись нема що, вони вже знищили три склади Збройних сил, там, чи чотири, я вже не пригадую, цифри вражають. Але українська армія є, вона стримує, воює, успішно воює, і повітряні сили сьогодні контролюють повітряний простір, як би вони не хотіли нас знищити. На підконтрольній Збройним силам території повітряні сили тримають ключі від неба, скажімо так. Я вам дуже дякую за інтерв'ю і за роботу вас і ваших колег. Ви творите справді дива, насправді. Я вам дуже дякую. З нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Ми говорили про нашу протиповітряну і тепер протиракетну оборону. Поки що